рятуйте. Літо в розпалі, на термометрах більше 30 сонячних градусів. Тож, попри заборону відвідувати вінницькі пляжі, люди все одно прямують до річки. Шукаючи порятунку від спеки, нерідко забувають про те, що безвідповідальне ставлення до відпочинку на воді може обернутися бідою. Багато людей нехтують правилами поведінки на воді, купання в нетверезому стані, купання після, вода в нашій не дуже прогріта, охолоджена, і великі температури, високі температури навколишнього середовища свої дає теж, людина втрачає і не розраховує на свої сили. І добре, якщо поряд будуть рятувальники. На березі Південного Бугу вони провели показові тренування. Відпрацьовували всі можливі ситуації, що можуть трапити з людиною у воді. Від надання допомоги потопаючому до застосування водолазами спецзасобів. А віднедавна в арсеналі рятівників з'явився спеціальний катер – аероглісер. Він може перевозити екіпаж з 5 чоловік, півтонни вантажу, а також розвиває на воді блискавичну швидкість – 110 кілометрів на годину. Загалом, з початку року рятувальникам Вінниччини довелось 24 рази допомагати тим, хто втрапив в надзвичайну ситуацію на водоймі. На жаль, життя 17 людей вода все ж забрала, і серед них двоє маленьких дітей. Тож мешканцям області чергово нагадують про небезпеку, пов'язану з війною, і про необхідність суворо дотримуватись правил поведінки на воді.